Ну, насправді є розуміння у всіх фактично фракцій коаліції, ну, за винятком хіба що Батьківщини, щодо необхідності ухвалення і підтримки законопроектів, запропонованих урядом, оцей от пакет, який був погоджений в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Оскільки сьогодні принципово важливо стабілізувати ситуацію на валютному ринку, стабілізувати ситуацію в економіці, і це, власне, прямо залежні речі. Тому фактично всі фракції коаліції висловилися за підтримку, за там технічне доопрацювання. Буде доручення голови Верховної Ради про те, щоб комітети негайно зібралися вже буквально завтра, щоб всі профільні комітети змогли вже завтра дати свої висновки щодо запропонованих законопроєктів і, можливо, провести таки позачергову сесію раніше, ніж у вівторок. Тобто ми завтра проведемо засідання всіх комітетів, отримуємо висновки, фракції отримують інформацію по депутатам, і ми дуже сподіваємося, що, можливо, вже в неділю нам вдасться провести таке позачергове засідання, на якому будуть розглянуті ці законопроекти. Я не бачу проблеми, коаліція має понад 300 голосів. Тому, відповідно, тут не місце і не час, коли ми мали би займатися якимись шантажами. Зараз місце і час займатися конкретною роботою і співпрацею. Тобто пропонувати щось натомість, шукати точки дотику, як це роблять всі решта фракцій. Всі решта фракцій, тут розуміння є.